Колеги народні депутати, Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Згідно індексу глобальної конкурентоспроможності Всесвітнього економічного форуму, за показником захист права власності Україна займає, вдумайтесь, 131 місце зі 138. Одна з найгірших позицій в світі. І це одна з головних причин, чому сьогодні в Україну не йдуть масштабні інвестиції в українську промисловість, в українську економіку. Тому сьогодні захист прав власності, боротьба з масштабним рейдерством має стати одним з головних пріоритетів державної політики. Тому команда Радикальної партії підтримує той закон, який ми зараз розглядаємо. Тому команда Радикальної партії на чолі з Олегом Ляшком і разом з нашими однодумцями з різних фракцій та груп українського парламенту внесли законопроект 9063 «Рейдерству стоп». Це революційний законопроект, який передбачає обов'язкову відео- та аудіофіксацію нотаріального укладення угод, відчуження купівлі-продажу нерухомості, бізнесу, квартир, будинків, корпоративних прав, оренди земельних ділянок, всіх тих активів, які, на жаль, сьогодні у українців безкарно відбирають чорні рейдери, реєстратори, нотаріуси у змові між собою. А потім доводь роками, що це було твоє майно і що ти не укладав угоди про його продаж чи відчуження в інший спосіб. Ми пропонуємо зробити дуже жорстку відповідальність за рейдерство. Ми пропонуємо забезпечити оцю процедуру відеофіксації нотаріальних угод для того, щоб ніхто не міг підробити ці угоди. Більш того, прецеденти цього в законодавстві вже є, адже раніше ми з вами в цьому залі прийняли обов'язковість відеофіксації процедури проведення обшуків. Ми провели це з вами через закон «Маски шоу стоп». Тому сьогодні треба невідкладно, я звертаюся до голови парламенту Андрія Володимировича Парубія, виносити в зал голосувати рейдерству «Стоп» 9063. Але і цього замало, тому що таким чином ми просто вирівняємося з цивілізованими країнами за захистом прав власності. Щоб вигравати конкуренцію за інвестиції, за робочі місця, за ринки, треба невідкладно приймати промисловий пакет реформ. Індустріальні парки з податковими стимулами для нових виробництв, запускати нарешті в уряді експортно-кредитне агентство для здешевлення кредитів українських виробників в рази, для того, щоб вони вигравали контракти на зовнішніх ринках. А також приймати закон «Купуй українське, плати українцям» для системного підтримки розвитку і відновлення української промисловості та економіки. Дякую. Дякую. Запрошую до слова народного депутата Олега Ляшка.